знайшла таку сорочку рожеву. Вона збирувала Зарі речей. Зараз йду примірочно, буду міряти. Вдруг шостий підійде. Ну і обов'язково зайти в дитячу Зару. Без цього ніяк. Велосипедки. Ще прикольно. На 3 роки. Білі, жовті, чорні. Футболки класні. Зі Стіч. Це класно, я бачила це в інтернеті. Шортики і футболочка на короткий рукав. Босоніжки в нас похожі були тільки з квіточками і голубі. Тепер нова колекція така вийшла. В Зарі черга капець. Штани. Штани прикольні, але їх треба вшити. Вкоротити і вшити в талії. Так як вони з мене спадають. То при тому, що цей розмір XS. Найменший. Це прикольний, трохи просвічується ззаді, бо я в темному. Я ще встигла закупитись і в нас включили тривогу, так що будемо чалапати на вихід. Повернулися ми з Наталією додому, тому що сирена перервала нам і шопінг, і ми встигли зробити те, що хотіли. Погуляли в центрі, занесли сумочку Наталіну і зремонтували, хоча замок новий не вставили, а якось зремонтували так, що вдалося перемонтувати старий замок і ту кнопочку вдалося, не знаю, запаяти. Хоча ми купили замок, щоб його зразу поміняли, не знаю, скільки тоді хватить цього старого замка і чого раніше казали, що не можна було поміняти, ну, я не знаю. Все-таки зробили сумку, зараз покажу, і заходили ще в форум, так швиденько пробіглися, оглянули для Карлінки якісь речі, і Наталя хотіла подивитися для себе якісь футболки таке от на літо. Що змогли, то купили, бо думали продовжувати ще далі ходити по магазинах, але сирена все перебила. Оп. Зробили кнопочку, тяжко сказати, що саме він робив. Трошки бачу, поцарапав замок по центру. Добре, що сумочка в нас залишилася ідеальна, бо я боявся, щоб вони ось тут от розшивали, бо це шкіра і це шкіра. І той замок ось тут, а він... А, все-таки от... Відкривали замок. Я думав, що його просто вирвали, а тут вирізали і заклеїли зверху шкірою. Ну, якщо вони так вирізали, то я думаю, що можна було спокійно оцей замок забрати і поставити повністю новий. І що ж ми купили в Росерваді? Як Кароліна любить казати. Чи почекати на Каролінку, щоб вона зробила розпаковку?
Приїхали ми забирати Карлінку із садочку. Наталя пішла на вулиці, ну, жара, така нормальна, сильна жара. Не знаю, вона захоче йти в магазин, не захоче йти. Бо нам, в принципі, якби продукти треба було деякі закупити. Ми так думали йти перед тим, як забрати її, щоб не накупляти багато всього. Але вирішили, що ні. Заберемо дівчинку, вона, напевно, щось собі захоче теж купити, щоб по два рази не ходити, два рази не тратити гроші. Так раз пішли, вибрали, та й все. Ого! І павук? Нічого собі! Буде в мене Якіна. Буде вас заміняти, та? А що вашої випадки не буде? Ні, тому що Богдан і вона піде в відпустку. А куди вона поїде? На море, може? Ні, вона поїде на море. На море, та? Тут якісь книжки Roblox продаються. Кароліна знайшла такого краба з пістолетом, що набираєш воду і можна ходити, прискатись водою, стріляти. Ну, йдемо зараз подивимося, яка ціна. Він коштує 5-7 цей краб. Скільки? 5-7. 5-7? 57 гривень? Ну, зараз я перевірю, чи правдивий інформація, чи ні. А ось тут во. Так. Коштує! Не знаю, крутиться. Ще не знає, скільки коштує. Завис комп'ютер. Ні, це завис. Завис комп'ютер, дивися, крутиться і не може знайти. Ну, немає зв'язку, пише. Коротше, Кароліна хоче все рівно водяний пістолет. Ти як пожежник, чіпляєш собі на плечі і стріляєш пістолетом. Можна? Потім налию, треба то купити, тільки от ціна, сказали на касі, потім запитаємося. Ну добре, беремо цього крабіка. Зараз морозиво-магнат величезне, коштує 99,90 по акції. І навіть оці от делюкс маршмеллоу теж, воно, мені здається, навіть прикольніше якесь з маршмеллоу. Дивись, яке морозиво, таке хочеш з маршмеллоу кольорове? Ага. Так? Пістолет чи морозиво? Даю тобі шанс вибрати. Це можна з'їсти, а це просто постріляв і все. Хочу постріляти. Постріляти. Вона не хоче їсти, хоче постріляти. Вибираємо шоколадки. Зараз якийсь новий смак є від рушин. Натаут. Молочний шоколад. Так от що рожевий бабл. Ти взяла так, той рожевий, що ти хотіла? Ну то все, а ми з мамою будемо їсти оцей салатовий. Наталя бере перчики. А вони з Кароліною ніяк не можуть вирішити, чи який колір. Дивись, є червоний, жовтий, а тато би взяв зелений, був би світлофор. Але зеленого, на жаль, немає. Кароліна захотіла редиску. Ти хочеш таку їсти редиску? Ти ще ніколи не пробувала? Ну, таких от редисочок. Будеш таке їсти? Да. Ну, добре. Ні, то ні. Але вони, дивись, прикольні, як бурячок. Так, давай будемо робити розпаковочку. Будеш мені допомагати? Це твоя іграшка. 200 гривень вона. Коштує. Water gun. Я така трубка. Ну, та-та, ну, ти ж там вставляєш трубку сюди, та й стріляєш. І манго Тімберг. Все, що купили. Мусимо допомогти Кароліні, бо вона не дала нічого зробити. Каже, вже. Це так накачується і воно стріляє, Каролін. Коли качаєш, то воно звідси вистрелює водичка. Зараз тобі покажу. Та, звідси. Все. Набрали ми воду. Тут ще є така от шлейка різнокольорова. Щоб на плечі можна було вдягнути. І Кароліна, ну стріляй в стіну, покажи, як воно стріляє. Сильніше треба. Ого. Треба, чим, дивися, чим більше витягуєш і потім швидко до себе, та, бач, і сильніше прискає. Сподобалось тобі? Так. Йдемо на вулицю, то треба було купити цю штуку на обливаний понеділок, або десь на пляжик можна буде потім брати. Та. На басейн. Ухляпатись. Та то не день ухляпатись, то був обливаний понеділок. День ухляпатись. Що, йдемо на вулицю.
це там жучок якийсь. Так? Я в нього стрельну. Стріляй в жучка. О, там два були такі жучки. Ага, там і комарики літають. Ей, то ти й по мені стрелила. Попала? Так, він впав. Впав? Він трошки помиється. Каріна вирішила полити всі кульбабки, метелики, мушки, мурашки.